Так, всім привіт, хто дивиться цей міні-такий вебінар. Для чого я вирішила записати? Тому що коли приходять нові люди, вони там заходять в профіль, вони заходять в пости, там, в сторіси вічні, так? І все одно немає такої можливості побачити реальну людину, тобто, що вона пропонує, хто вона така і чому я маю в неї щось купити. І тому я вирішила, що я запишу таке міні-представлення, щоб ви бачили мене такою, яка я є насправді. Я щось, може, трохи буду писати на дошці. Звісно, можливо, ви вже бачите той аккаунт з цими всіма відгуками з мого методу пошуку себе, пошуку покликання. І чому я зараз це роблю? Я вам розкажу коротко свою історію, а ви вже вирішите, підете ви до мене, якби шукати себе, пізнавати, розвиватися чи ні. Розкажу так, що сама я за освітою викладач польської мови та літератури, української мови літератури, і на польську філологію я вступила зовсім випадково. В останній момент там людина, яка сиділа у Львові в приймальній комісії, сказала мені, що а чому ви не хочете на польську філологію, там буде близько до кордону, ви ж там біля Львова живете і так далі. Ми такі з мамою, та добре, та ладно, з мамою, тут ключове слово. Я завжди всюди ходила з мамою, в мене була з дитинства дуже серйозна травма психологічна, залежність від мами. І, напевно, це те найбільше, що я, чим я пишаюся, що я це пропрацювала, напевно, найбільше, ніж зміна навіть харчування. Про це в мене є теж окремий курс і окремий вебінар. Хто захоче, я можу відправити вам, щоб ви подивилися. Але що стосується пошуку себе? Я викладач польської мови. Я все життя жила і робила не те, що я люблю. Тому що навіть вступала я на польську філологію не тому, що я хотіла. І просто так сталося, а ладно, нехай буде. Тобто я ціле життя жила як сліпе котеня, яке не знало, чого воно хоче, не знало, як побудований світ. Воно взагалі було далеке від здорового харчування, від якогось саморозвитку. Для мене завжди цікаво, здорове харчування. Там, я була від цього далека. Я просто була чемна, послушна дівчинка, робила все, що кажуть, ходила до церкви, як в нас там заведено і так далі. І я не звертала уваги, можливо, слід було звернути на якісь слова мого брата, мого оточення, що, можливо, я щось не так роблю. Я постійно, якби була зациклена на науці, постійно вчилася. Це добре, бо інакше б я зараз не жила в Польщі, живу вже 6 років. І, ви знаєте, з одної сторони це добре. З другої сторони, я була дійсно людиною-роботом, яка робила тільки те, що казали. Те, що закінчила школу, університет, до роботи, заміж, коли перша дитина, коли друга, як там нас кажуть, і так далі. І коли все змінилося? Змінилося все тоді, коли я переїхала в Польщу. Тому що я відірвалася від звичного оточення. Я відірвалася від тих людей, яких я постійно слухала, і батьки для мене були величезним авторитетом, я їх люблю, але я повністю втратила себе. Тобто в мене, не знаю, звідки вона, можливо, з дитинства, під впливом деякої поведінки моєї мами, дуже сильно виробилась така психологічна травма, перестрашеність, замкнутість. Я втікала від реального світу, який вважала для себе ворожим, в науку. Я дивилася фільми, як моя мама, читала книги, постійно вчилася, тому що я не могла знайти свого місця в цьому реальному світі. Але постійно в житті мені хотілося знайти себе, знайти свою місію, відкрити свій талант. Це питання завжди мене хвилювало і завжди мене вело по житті. І от коли я обнулилася, коли я повністю залишила все своє минуле життя, коли я опинилася на імміграції, я зрозуміла, що щось не так. Появляється, я жила не своїм життям, це були не мої рішення. Вступ на польську філологію, взагалі, де я, що я, хто я? Вперше такі усвідомлення чомусь прийшли тут. Зазвичай так буває, правда, коли ми переїжджаємо в якесь інше місце, коли ми змінюємо щось, в нас приходять якісь нові такі усвідомлення. Ти вже приїжджаєш з кожної поїздки інакше. І взагалі для мене було тоді, коли я в мовну школу потрапила в перший раз, добре вчилася і там познайомилася зі своїм чоловіком, це для мене взагалі був подвиг. Я покинула перший раз хату на місяць та ще й переїхала в іншу, ну, в іншій країні я поїхала. А я боялася вийти за хлібом в своєму селі. Ну, ви просто та людина, яка зараз стоїть перед вами, і та, яка я була, це небо і земля. Це є небо і земля. І
коли я тут народила дитину, ми тут жили з чоловіком, якось там собі давали раду на міграції, було дуже важко в перші роки, тому що ми одружилися, я тільки закінчила університет, а він ще вчився в Польщі, я була в нього на захисті, він теж українець, але вже має польське громадянство, у нього бабуся була полька, і тепер, коли я переїхала в Україну, я лише тепер зрозуміла, чому я в Польщі. Це, виявляється, ця місія душі. Покликання своє, але потрібно дуже сильно бути обережним з духовним розвитком, саморозвитком, тому що я занадто пішла, ну там, проходила різні курси, практики, тренінги, але я знову ж таки тут зробила ту саму помилку, яку я робила раніше, і я її не усвідомлювала. Я всіх слухала, як тоді, коли я вчилася в школі, в університеті, і думала, що всі праві, і я повинна їх слухати. Тобто я ніколи не слухала себе, і навіть в цьому духовному розвитку. Мені там казали ставати на гвозді, ставай там, йога постійно, там, асани, або... благословіть, там, ну, знаєте, ті всі такі езотеричні, не те, що езотеричні, взагалі такі, от, пройшла якийсь курс якоїсь дівчинки, і вона там одну ноздрю закриває, другу закриває, і ти постійно як робот це виконуєш, тому що це правильно, там різні дихальні, але ти розумієш, а ти цього і не хочеш, тобто, ну, тобі зараз комфортніше, напевно, не знаю, повіжиматися, або поприсідати, або вийти просто на вулицю, тобто ти вже, знаєте, сама якби керуєш своїм життям, ти вже розумієш, що це теж якась на підсвідомості, на рівні в тебе вбудовується програма, що тобі теж хтось щось каже, як правильно навіть саморозвиватися. І коли я побачила, що я знову роблю ту саму помилку, я всіх починаю сліпо слухати, так як коли я вчилася, я розумію, Боже, я знову втрачаю себе. І тому мій метод, і взагалі все те, що я вам даю, він показує тільки те, що ви вільні робити те, що ви хочете. Ви можете робити те, що ви хочете, ви можете бути ким завгодно. Вам не потрібні якісь там практики медитації, асани, афірмації. Вам потрібно просто змінити мислення і зрозуміти, я можу все. Але ключем, я ще розкажу, відсилаю вас на цей курс по харчуванню, є харчування. Тому що це дуже глибока тема, хто захоче, я можу вам дати послухати цей вебінар. Він реально, харчування дуже сильно попливало на мене, змінило мою психіку і зрозуміло взагалі, чому ми тут живемо, як це все побудовано, як функціонує цей світ. Але перше ключове питання, з якого почався мій саморозвиток, і взагалі, я думаю, він цікавий для кожного, це в чому моя місія як душі, моє покликання як людини, для чого я живу в цьому світі, чому я сюди прийшов. І от я дуже довго довбала чоловіка і казала, я хочу піти на консультацію з пошуку себе, я хочу знайти себе, тому що я відчуваю, бачите, я тоді підсвідомо на еміграції відлучилася від цього деструктивного оточення і зрозуміла, що щось не так. Я хочу знайти себе, тому що я розумію, що до кінця від польської мови я не кайфую. Це не моє на 100%, тому що я не хотіла, я взагалі в мене, я в дитинстві взагалі не любила польської мови. Тато включав Польсат нас на Західній Україні, щоб подивитися погоду, а мене ще просто, знаєте, дратувало. А знаєте, чому я це просуваю? У мене є акаунт, там багато підписників, так? Чому? Тому що це мій навик, я живу в Польщі, мені просто хочеться по-людськи людям допомогти вивчити польську мову, переїхати в Польщу, там, здійснювати свої цілі, там, бізнес створити, карту поляка здати, пожити тут в іншій країні. І мова – це є інструмент, це дійсно так. Але щоб я горіла і казала, що це моє покликання, ні. І коли я це дізналася, коли я пішла на консультацію з пошуку себе, і коли мені задавали запитання, і я відповідаю, в кінці мені кажуть, Оля, твоє покликання – це не польська мова, хоча ти викладач, а психологія, філософія, езотерика, я закриваю двері, закінчується ця консультація, я приходжу і скачу до столу і кажу, Боже, це моє, це воно. Тоді в першому житті я відчула оцей потік радості, справжньої радості, тому що я нарешті почну робити те, що я люблю. І тоді почалося. Два курси коучингу, мій сертифікований коуч, сотні курсів по езотериці, астрологія, нумерологія, дизайн людини, тарологія, китайська астрологія, астрокартографія, тобто це астрологія місця народження. Я пішла в езотерику, тобто я чому пішла? Я ходила потім на консультації і до астрологів, і до нумерологів, і до тарологів, і до всіх, щоб зрозуміти, яка ж дійсно моя місія душі? А в першу чергу це було те, що я вирвала себе, оце, що мені давали запитання, я відповідала, оцей коучинговий метод.
І потім я шукала підтвердження в даті народження. І я була дуже сильно здивована, коли астролог мені сказав, що в мене була дуже така жорстка мама, і я взяла з 50% цієї карми, випробування мами, в нумерології вийшло, що я мала жити в Польщі і так далі. Я дуже сильно цим зацікавилась. Я почала сама це вивчати руками. У мене є сертифікати дизайн людини так само. Почала розбирати натальні карти свого чоловіка, своїх батьків, і я була в шоці. Я стояла і казала, Боже, невже це дійсно так? Невже є? Дійсно є Бог, я вірю, є вищий розум, є мудрий розум, який це все створив, який ми називаємо Богом. І не дарма ми тут живемо. Тобто кожна людина приходить на цю землю робити якусь місію, самовдосконалюватись, проходити через свої випробування. І от підказочки знайти, які це випробування, я побачила на натальній карті. Але я теж побачила те, що зараз я виходжу на новий рівень трансформації. Я мала пройти через серйозний біль, який так мене вчепив, що я почала сильно шукати відповіді. Чому все так? Чому є багаті і бідні? Чому ми повинні терпіти? Чому так є? Чому таке тяжке життя? І от знаєте, коли людина починає таке шукати? Я думаю, ви знаєте, коли в неї там, не дай Боже, якась хвороба, або якась травма, або тато алкоголік, або ще щось. А в мене оце було, оцей прес, я з одної сторони вдячна моїй мамі, тому що я вибрала, фактично душа вибирає ці випробування в посаді моєї мами, щоб так мене присанути, до такої степені мене травмувати, щоб я почала розвиватися. Бо інакше, якби було все ніби добре, то так би було і добре. І от зараз я зрозуміла, що ця психологія, ці травми, вони не дають нам жити. Це навіть більше, ніж оці паразити в нашому організмі, які їдять нас заживо. Філософія езотерика – це оця енергія, дату народження. Тому, ви знаєте, я так експериментувала і взагалі от шукала підказочки, що я маю дати щось людям нове. І нове – це якраз я створила в потоці оцей мій метод, коли я трансформувала оце все, що я ходила, і я зрозуміла, тому що з 14 років пишу щоденник, що коли ми пишемо ручкою, не друкуємо, а просто пишемо, ми даємо команду нашому мозку, розумові, а розум це є фактично така, знаєте, якби штучний інтелект, а ми це є ми. Тобто, якщо ми розберемо, от я душа, ми є душі, так? А є розум. Розум, він як штучна програма, він виконує команди. І якщо я кажу розумові, чому я кажу себе почути, якщо ви на тому рівні, коли вам ще важко себе почути, є метод до нутра свого докопатися. Це писати від руки, коли розум зайнятий, він виконує команду тримати ручку, а ви тоді вивільнюєтесь, портал до душі вивільнюється, це світло душі, яке там ще притьмарене, його треба розчистити, тому що ми всі душі світлі. І тут ми якби сягаємо до нашої душі. І коли ви пишете істину свою. Це дуже цікаво, здається, так просто. Я кажу своєму брату, він каже, а що ж я буду людям давати? Я нічого не вмію, там добре, що ти польською знаєш. Я кажу, візьми мій метод і напиши. І ти зрозумієш, чого ти хочеш. Він ліниться, розум не хоче. Програма навчена робити те, що вона звикла. Коли їй кажеш давати щось нове, вона бунтує, не хоче, переживає. От зараз ви теж можете сумніватися, чи йти, чи не йти. Вас розум постійно буде шукати відмовки, щоб не йти, щоб не робити. Я дуже довго наважувалась на цю консультацію. Вона десь в мене тривала, я не знаю, чи може півроку перед тим. І нарешті я сказала, ні, я віддам останні гроші, але я хочу знати цю відповідь, я хочу підтвердження. Я давно. Розумієте, я давно це відчувала, але я не розуміла, що це істина я. Я давно відчувала за те, що мені подобається слухати людей, мені подобається їх мотивувати, мені подобається шукати якісь шляхи розвитку, показувати те, чого вони не бачать. Мені подобається розуміти, що ми тут душі приходимо, якісь свої випробування. І астрологія, оця натальна карта, дата, місце, година народження – це підказка. І я вмію це прочитати. Не кожен візьметься вчити астрологію. Мені пощастило знайти такого вчителя, який веде не шаблонну астрологію, тому що я інтуїтивно теж відчувала, спочатку вчилася в одній школі астрології, я відчувала, що ця людина не до кінця якось не те, розумієте, душа відчувала. І тут я знаходжу, він в Ютубі шукає, мені відгукується його голос, я інтуїтивно довіряю інтуїції, я відкинула оцей розум. Розум би зараз мені казав, та це ще одна фігня, ти нічого не... Ні, я це виключила, і я сказала, я йду за душею, от за голосом серця, вперше в житті, от я кажу, слухайте своє серце, слухайте себе. І я
купую в нього курс, і мені складається весь пазл. Я дивлюся на відомих людей, на людей, які тільки розвиваються, на їхню дату народження. Я бачу, що це дійсно підтверджується. Їхні таланти, енергії. Я створюю свій метод пошуку себе, пізнання свого таланту. Оцей в потоці, коли ви пишете ручкою на 40 питань відповіді, я читаю, аналізую, відео вам надсилаю. Плюс свою типологію енергії. Типологію енергії на основі своїх спостережень, а також на основі дизайну людини, тарології, нумерології, китайської астрології. Це дуже цікаво. І, можливо, я ще сьогодні охоплю цю тему, щоб ви її послухали, але насправді це дуже цікаво зрозуміти, яка тип енергії. Тип енергії – це твоя сильна сторона. Хтось дуже швидкий, там, дуже активний, там, політичний діяч. Хтось навпаки, там, творець, він там любить малювати. Хтось навпаки, філософ, любить мріяти, психолог. Хтось навпаки, там, якийсь аналітик, бізнесмен, будувати корпорації. І от ти бачиш оці енергії в людині. Це показує моя типологія авторська, тобто чи ти робітник, чи ти працівник, чи ти творець, чи ти політик, чи ти бізнесмен, чи ти психолог, духовний наставник. І мій авторський тест, тобто ви всього-навсього вибираєте 8 позицій, і я вже можу сказати, дивлячись теж на ваш знак зодіаку, який тип енергії. Але це все працює в комплексі, тобто мій метод, авторська типологія і тест. Ці неймовірні речі. Зараз я повернуся, тому що візьму свій зошит. І, можливо, я зараз тут знайду, я створила цей фактично авторський тест, про нього, напевно, так багато не розповідала, але зараз спробую, хто вивчав там дизайн людини, астрологію. Це дуже цікаво знайти ось такі співставлення, спостереження, це дуже цікаво. Я хочу з вами цим поділитися. Взагалі всю свою трансформацію я завжди пишу в щоденники. І свою трансформацію з 14 років чомусь мені... Знаєте, чому я почала вести щоденник? Я почала вести щоденник, тому що мені... Я не знала, що треба ходити до психолога, або там коучі існують, що інша людина дасть тобі мотивацію, ти щось зрозумієш для себе, усвідомиш. І єдиним рятунком підсвідомо мені хотілося з кимось поговорити. І я говорила сама з собою, пишучи щоденник. А вже потім я зрозуміла, що це є якраз оцей метод, не те, що психотерапії, а сама до цього прийшла. І потім, коли я говорила своїм одногрупницям, що на польській мові, що я зараз от пішла в коучинг, а вони мені говорять, Оль, тобі завжди хотілося б філософствувати, мотивувати, показувати щось більше. І я зрозуміла, що це якраз оця місія моєї душі, коли я можу показати людині те, що її блокує. А блокує її, це її травми, блокади. От травма – це найгірше. Я не знаю, як вам пояснити, наскільки я мусила пропрацювати оцю травму мами. Я не хочу казати, ну, щоб ви розуміли приблизно. Мене називали таким, перекручували моє ім'я в присутності інших дітей, ровесників. Мені було дуже незручно, мені було стидно, я замикалася, мені було образливо, чому мене так принижують, та? Чому кажуть, що я ні до чого не здатна, чому я не маю, нічого не вмію. І оце в голові, оце в програмі в голові засіло, я нічого не вмію, в мене занижена самооцінка була дуже, я ні до чого, мені постійно це довбали. І тому я так довго не могла навчитися робити вибір, я так довго не могла зрозуміти, чого я хочу, тому що я віддала руль керування своїм життям, своїм батькам. І тепер, коли в мене є поле для саморозвитку, я постійно запитую, так? А що мені робити? А що мені робити? Тобто це невміння брати відповідальність за своє життя і робити так, як ти хочеш. І ключове питання – я хочу. Саме це показує мій метод. Чого хоче кожен з вас? Тому що немає правди. Ніде не написано зошиті в книжці, що ви маєте робити. В тому то й суть, що у вас є ваші таланти, які ми відкриваємо, ваші сильні сторони, а ви вже дивитеся, що ви з ними робите. Це добре, що коли людина якби інтуїтивно з дитинства нащупує свій дійсно талант і йде в тому напрямку. А є таке, що батьки несвідомо гроблять цей талант, кажуть, ти ніхто, ти не зможеш, людина в це вірить. Тобто треба працювати в першу чергу своєю головою. Чому кажуть, якщо ви хочете досягнути успіху, відкрити якийсь бізнес і так далі, почніть з мислення. Тобто, в першу чергу, заявіть, що я це зможу, я це зроблю, я зароблю стільки, я реалізуюся. І
Повірте, що це можливо, тому що наш розум, це я ж кажу, програма, йому там вдовбали в голову, що це не вийде, це треба багато грошей, таких вже багато, а куди ти попрешся, ти вже застарий, оце мусор. Нам найважливіше знайти вас і йти в цьому напрямку, тобто намічувати конкретні кроки, чого я хочу. Я хочу бути на вищому рівні, там, соціальному, там, більше заробляти. Я хочу гарніше виглядати. Я хочу там бути то-то-то-то. І для певної вашої цілі, тому що повинна бути ціль. Не так, що я хочу заробляти грошей і все. Ні, я хочу заробляти гроші, щоб мати можливість подорожувати, їздити там, де я хочу, мати можливість подарувати якісь подарунки моїм батькам, там, машину, квартиру, собі допомогти, створити якийсь фонд. Гроші мені як інструмент потрібні для чогось, а не просто, щоб їсти, спати, нічого не робити. Так нічого не вийде. От, я, наприклад, завжди йшла в саморозвиток, змінювала мислення. Це було дуже важко. Те, що я зараз говорю, до цього прийти було дуже важко. І я завжди собі казала, я хочу, я йду і саморозвиваюся, я хочу допомагати іншим людям. Тобто я хочу своїм прикладом надихати, я хочу показувати, що це можливо. І ця правда про харчування, яку я показую в своєму курсі, вебінарі розповідаю, вона мене шокувала. Це була ще одна такий удар, коли я дізналася правду про наш світ. Це як прокинулась і такі шоки були. Але я вам скажу, що дуже довго я не могла вилізти саме з травми мами. В мене було таке в голові, що вона постійно спішила, постійно щось робила, і в мене було таке, що я постійно повинна щось робити. Бігти, бігти, швидко, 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 швидко. А я не розуміла, що я можу відпочити. Я повинна бігти. Я не повинна жити її життям. В неї свої травми, блокади, вона хоче з ними, буде працювати, хоче залишитися так, як є. Але в мене є своє життя. Так, я дякую їй, вона мені дала життя. Так само своїй дитині я кажу, ти маєш знати наслідки того, що ти будеш їсти, пити, як робити. Але як тобі жити? Ти обираєш сама. Тому що ми даємо життя, а інша людина вже обирає, як вона хоче жити. І саме тому я кажу, вам ніхто нічого не забороняє. У нас завжди є вибір. Нас просто настрашили в міру того, що ми не вміємо керувати нашим розумом. Нам внушили через телебачення, через радіо, що тут страшно, там не йди, того не роби. Батьки казали, то не можна, всі такі, ти не висовувайся, не надо. Так, як нас навчили? Нас казали гробити свій талант, ховати себе. І так люди постійно живуть. Сплять, їдять, помирають. Сплять, їдять, помирають. Нічого не змінюється. Тому що не змінюється мислення. А коли інша людина своїм прикладом, спочатку потрібно починати зміни себе, показує, що от подивіться, цього-цього я досягнув за допомогою змін над собою, ви теж так можете. Інша людина почне задумуватись і впроваджувати ці зміни в своє життя, тому що вона їх побачить на реальному прикладі. Наш розум – це така структура, яка потребує реальних доказів. Він не повірить, поки ти не покажеш результат. Саме тому я показую, що я змінила харчування, в мене з'явилося більше енергії, впевненості, страхи зникли, тому що паразити зникають з організму, які керують нами. Через те, що ми їмо неправильну їжу, там м'ясо, молоко і так далі. Це окрема історія, це дуже важливо. Це дуже важливо, тому що першим ключем саморозвитку було мій пошук себе. Потім я почала змінювати харчування, тому що мені потрібна була енергія на реалізацію свого покликання, яке я знайшла. У мене з'явився сенс життя, для чого я живу. Тому що коли я просто жила і викладала польську, я розуміла, що я в якомусь безвиході. Я не бачу світла, я не знаю, куди мені йти, я не знаю тої дороги, я не знаю себе. І коли я вперше доторкнулася, підтвердила себе, те, що я хотіла з дітей, те, що мені подобалось, і не досила ось цю енергію говорити, доносити до людей, показувати їм, ділитися своїм талантом, я почала жити, вперше в житті жити, а не існувати. І чесно, мене надихають такі люди, і я бачу себе в їхньому числі. Колись мені хотілося проводити марафони, там ще щось. Мені хочеться виступати на таких великих сценах і показувати людям, тобто відкривати їм, що ви можете все. Ви можете все, змінивши просто своє мислення. Так чому я так в цьому впевнена? Тому що я через це пройшла. Я була дуже закомплексованою, пристрашеною дівчинкою, яка боялася всього. Боялася світу, боялася людей.
тотально. І та, яка я є зараз, це є небо і земля. Я боялася довго, чи ставити мені брекети, що буде, всіх слухала, питала поради, але в кінці кінців я сказала ні. Я зроблю це рішення сама і за наслідки теж відповідатиму сама, але це буде моє рішення. Тобто ми маємо навчитися тут не бути всім зручними, удобними, такими наївними, робити щось комусь в собі в ущерб. Тобто ти нещасливий, але нехай зроблю, що про мене подумають, а що скажуть, а що люди скажуть, а як це буде виглядати. А вас не має цікавити, хто що скаже. Це є здоровий егоїзм. Ви не повинні бути нікому удобно, ви нікому нічому не винні. Ви вільні жити так, як ви хочете. Жити так і чинити так, як ви хочете. І мені чесно хочеться, ну от я дивлюся на людей, мені хочеться, ну але це треба, щоб людина хотіла мінятися, так? Щоб вона бачила ціль, заради чого міняти своє життя повністю. От є людина, вона живе в шлюбі. Не знати, чому вона вийшла заміж за цю людину. Вона реально, я бачу це, вона нещаслива. І потім виявляється, вона мені про це розпитає, що ця людина просто її, там, ну, не її людина. Але вона живе з нею в шлюбі, тому що в неї син. Тобто заради сина вона жертвує своїм життям. Відповідно, син буде бачити постійні сварки батьків, нещасливого тата. Так яку користь дасть тато свій своєму синочкові, коли він буде заради синочка терпіти його маму, з якою він не може вжитись, тому що він хоче чогось іншого. Тобто, коли ви перекриваєте оце «хочу», це є смерть. Це є смерть душі в тілі. І коли є смерть душі, коли ви не робите те, що ви хочете, ви повільно вмираєте, вмирає ваше тіло. У вас немає ні енергії, ні запалу щось робити, міняти. Ви їсте, що попало, ви повністю незадоволені життям, впадаєте в депресію. Це смерть при житті. Я сподіваюся, ви не хочете так жити. Ви хочете, поставте собі запитання, яке свого часу змінило моє життя. Що буде, якщо я почну діяти і робити те, що я хочу? Я буду реалізована, щаслива, я буду робити те, що я люблю, я буду купувати собі те, що я хочу, їздити там, де я хочу. Я буду насолоджуватися цим життям, тому що ми приходимо тут в цей світ бути щасливими, а не страждати. І повірте собі, якщо ви хочете собі купити iPhone, у вас є ціль, якщо ви в вашому мозку є програмі, дасте завдання заробити на цей iPhone, повірте, він знайде всі можливості, щоб реально це здійснити. Вам потрібно просто поставити собі ціль. І тепер поставте собі запитання, а що буде, коли я не буду нічого робити, коли я залишу все так, як є. Я далі буду ходити по колу, буду слухати інших, у мене будуть 9 кілограми, я щоразу буду дивитися, як інші досягають своїх цілей, я далі стою на місці, я там займу кілограмами, негарний, грубий чи груба, нереалізований, ой, все життя бачу тільки в дітях, а діти виросли, вже немає що їй робити, не знати, куди себе приткнути, а я вже старий, і все. Ви хочете таке життя? Ви хочете померти 50, 60, 70 років від зашлакованості організму? Чи ви хочете бути гарними, молодими, здоровими дуже довго, в 100 років і так далі? Але це треба працювати над собою. Так? Тому що все можливо. Інші люди показують своїм приказом, що це можливо. Найгірше те, що, можливо, от зараз це відео вам якось наштовхне вас на якусь думку. Найгірше те, що блокує те, що серед вашого оточення, коли ти живеш з людьми-вампірами, які сосуть твою енергію, а не підтримують тебе. В тебе є пориви, в тебе є енергія, але немає руки допомоги. Це найважче. Тут треба або силу духу, або шукати руку допомоги. Я теж вигрібала з того лайна, вибачте за слово, чи гівна теж, вибачте за слово, не сама. Моє оточення повністю мене не підтримувало, повністю. І кидали в мене книжками, казали, що я сектантка, куди я там пішла, що я роблю. Але я була людина, яка мене підтримала. Я можу сказати, що це коуч, можна сказати, мій був. І я зараз стаю для когось коучем. Постійно зі мною була на зв'язку, писала ми до неї і підтримувала мене на цій дорозі. Зміни харчування, зміни свідомості, зміни оточення, зміни одягу, зміни там розхламлення і так далі. Мені показали інший світ тільки тому, що побачили в мені добро і бажання змін, істини. А таких людей-воїнів насправді дуже мало. І якщо серед вас є люди, які готові йти в невідоме, але з вірою в серці і з моєю підтримкою, то у вас все вийде. Але в першу чергу слід почати з пошуку себе, з цієї консультації, з пошуку себе. Хто хоче, буде писати мені приватні повідомлення. І я вже знайшла свій тест, який я створила. І просто так коротко опишу, в чому суть.
Я поєднала тут всі-всі свої знання, і мій мозок має таку властивість співставляти факти. Взагалі, ви знаєте, зараз я живу в Польщі і дивлюся на поляків, у них навіть форма носа, форма шкіри, мислення в них інше. Українці більш емоційні, чорні брови, карі очі, а поляки, вони більш стримані. Скільки це коштує? Так, до побачення заплатили, стримані. І саме ця вміння тримати свої емоції, не піддаватися емоціям, йти до цілі, можливо, і показує, що вони тут краще живуть, там більше розвинена країна і так далі. Хоча це теж далеко не Європа, не будемо там кривити душею. Але оцей генетичний код, це і в дизайні людини є в нації. Тобто, знаєте, як би я не старалася, я і говорю, це і для поляків в мене аккаунт, і для росіян, але в першу чергу я. Українська енергія, хоча я живу в Польщі, мені завжди хочеться українською. Генетичний код. Ти для чого? Коли я говорю про душу, генетичний код, місію душі, мені зразу хочеться плакати, воно само, розумієте? Душа підсвідомо відчуває оцю правду, я дозволяю собі не стримувати цих емоцій, нехай. Тому що я нарешті є собою, і я кажу, слухай себе. Слухай своє серце, живи так, як ти хочеш. Не вдовлюй собі в голову ці всі істини, там йога тільки так, встала, ви можете підлаштовувати графік під себе, ви можете зараз поспати, потім встати, потім зробити зарядку, не обов'язково зранку, можна і ввечері. Тобто викинути мотлох з голови, бути дитиною, так як в дитинстві, обнулитися і бути вільним. Згадайте в дитинстві, як нам хотілося просто бігати, бавитися, нам все казали, ходи їсти, ходи там ще щось. Нам постійно дорослі в своєму світі були ось цьому, а нам хотілося. От ми повинні бути як діти. Ми повинні робити те, що ти хочеш, з відповідальністю, без розуму. Тобто оце світло внутрішнє, відкрите в собі, воно в нас, чим воно, це світло, притрушене? Блоками, шаблонами, тим, що нам внушили, те, що ми прочитали, те, що ми послухали, те, що ми ще десь. Ми впитали в себе купу бруду в наші астральні тіла, отут, оболонки наші тіла, в наше тіло. І тепер місія наша на нас зараз очиститись від бруду. І я зараз вам покажу оцю свою типологію авторську. Першу чергу тут йдуть кольори. Зараз, щоб мені не впала дошка. Наприклад, перший колір тут буде оранжевий, потім червоний, фіолетовий, зелений, жовтий, може теж бути білий, коричневий. Ну ж не дивно, що в нас є веселка, 7 кольорів, цифра 7 і так далі. І тут ми напишемо, наприклад, дія, емоція, думка, практика, гроші. І тут напишемо стихії. Вогонь, вода, повітря, земля. А далі ми напишемо так. Холерик, меланхолік, сангвінік і флегматик. І далі ми тут продовження буде йти. Маніфестор. Я потім зараз вам все поясню. Хто в дизайні людини, то знає. Рефлектор, генератор і і проектор. Це ми можемо написати активний, наприклад, бізнесмен. Генератор, тут я написала рефлектор. Тут психолог, коуч, вчитель, творець. Так. І тепер тут напишемо горло, серце, руки,
Так. Горло, серце, руки, очі, вуха. Тепер дивіться. Певний колір відповідає за певну рису характеру. І тут можна було б ще написати знаки зодіаку. Оранжевий – це переважно люди, які бізнесмени будують фірми, корпорації, гроші, практика. Ну, це такі знаки зодіаку, як Козиріг, Діва і знаки Землі. Козиріг, Діва і ще один, забула. Знак Землі. Телець. Матеріалізм. Це відповідає Землі. Але тут воно навпроти дії, тобто це теж діячі. Вони дуже активні, стихія вогонь. І от це такі знаки, як Овен, Стрілець і Лев. Тобто вони постійно активні діячі. Може бути в них там політика, бізнес, але тут більше коричні. Червоний колір, так? Далі, емоція, це голубий. Роб, де там? Емоція, вода і меланхолік. Що це таке? Колір фіолетовий, голубий. Це люди емоційні. Тебе Ева кличе, Роб. Емоція – це люди емоційні, глибокі, і які люблять роздумувати, там, філософствувати, творити, там, давати якісь такі ідеї глибині. І воно відповідає типу темпераменту меланхолік. Так, він так. Далі повітря – це є жовтий і може бути так само зелений. Це люди великої душевної доброти, які люблять говорити, працювати з інформацією. У них багато думок в голові, їхня стихія – це повітря і це сливіні. Виконавці теж хороші. Тобто це такі знаки зодіаку, як близнюки, вага і водолій. Люди, які передають якісь знання. Мій знак зодіаку – це близнюки. Бачите, стихія повітря. Далі коричневий колір – це люди практики, стихія земля і це флегматики, тобто стабільність. Тобто це оці знаки, які я казала на початку, це Діва, Козиріг і Телець. Люди, які роблять якусь фізичну роботу, дуже структурні аналізатори. І якщо брати дизайн людини, маніфестори – це люди діячі, які постійно діють. Рефлектори – це люди, які дають щось нове, глибоко входять в суть, люблять пофілософствувати. Генератори – це ті люди, які говорять, виконують щось, доносять якісь знання до людей, тобто вони діють, намагаються щось зробити, постійно в русі вони перебувають. Якщо маніфестор він дає нову ідею, так? От візьмемо хороший такий приклад, є вузлик, його треба розв'язати. І маніфестор, він, вони різкі, рішучі. Наприклад, рефлектор буде роздумувати, чому цей вузлик є. Якщо генератора візьмемо, то він буде намагатися це розв'язати, так, працювати. От я генератор по типу. Проектор буде так само роздумувати, шукати якісь можливі шляхи вирішення. А маніфестор прийде і просто обріже цей гуц, вузлик. От. Це дуже важливо. І якщо брати маніфестора, то тут активність. Рефлектор – це творець, тобто активісти, політики, бізнесмени. Генератор – це вчитель, там, викладач, там, психолог. Проектор – це теж коуч-психолог. Це більше такий, що працює з інформацією, вчить, передає знання генератор. От. А проектор, він направляє, він якби вислуховує, він більш такий спокійний. І якщо брати ще частини тіла, горло – це є говоріння, це те, що стосується генератора, серце – так само генератор, духовність, руки – це є практик, практичність – це люди, земля, практики,
І вуха, і очі – це люди, от рефлектори, це і голова ще. А голова – це якраз ось ці маніфестори. От. А очі – це є рефлектори, тобто які сприймають світ за допомогою красивих картинок природи і так далі. Тобто дивіться, наговорила багато, але що дає розуміння про людину? Її знак зодіаку, те, що вона обирає ось тут, дія, емоція, думка, практика, те, що для неї важливо. І відповідно, яку стихію вона обере, тому що кожна стихія керує певним знаком зодіаку. І відповідно, потім вже я дійшла до такого висновку, це, ну, що кожна стихія, вона відповідає певні от типу цього характеру, який вже є, там холерик, меланхолік створений. Потім дизайн людини показує так само, які є люди. Маніфестори – це люди активні, діячі, лідери, яким потрібно діяти. Рефлектори – то вони дають щось нове, думка, глибину, вони такі творці, романтики. Генератори – вони виконавці, вони будуть виконувати, діяти, постійно щось робити, генерувати ідеї, творити, постійно шукати себе, от для них важливо, чого я хочу. А от проєктори, вони направляють, вони оці психологи, вони спокійно, ауру мають, не так спокійно направляють людей, відчутно, що це проєктор, він працює з людьми. От, і як я казала про цей вузлик, там з цим прикладом. Цей піде у обрубані, цей буде роздумувати, яким чином це зробити. Тобто проєктор буде думати, з якого боку потягнути за вузлик, щоб він розв'язався. Генератор буде не думати, а просто тягнути, тягнути, за що попало, лиш би розв'язати. Рефлектор взагалі прийде і скаже, а навіщо цей вузлик тут з'явився, який він має сенс, так? А маніфестор просто візьме сукиру, обрубається шнур, каже, що ви собі голову парите, розумієте? Ось, і це, щоб це все докупи з'єднати, поєднати, зрозуміти, що за що відповідає, це мозок може лопнути, але я от собі в потоці записувала, в мене взагалі всі мої зошити збережені з тим всім. І мені дуже хочеться доносити це все. І от так само голова – це керівнича посада, горло – це говоріння, серце так само відповідає. Ви можете безкоштовно мою розшифровку отримати. За внутрішню глибину – це переважно генератор. Руки – це практичність, якась виконавчість, стабільність, це флегма, земля. Очі, вуха – це є теж. В кожній людині переплетені різні грані оцих всіх енергій. І от натальна карта, оці всі 12 домів, вони теж показують дизайн людини, таро так само. Астрокартографія – це взагалі в мене є програма, я нею користуюся, і можна ввести ваші дані, дату місця народження, і подивитися, які енергії активності у вас є. Наприклад, мої енергії активності, вони йдуть в Польщі. Тобто, бачите, мій Марс, він якраз відповідає за активність, це якраз оці знаки вогню, стрілець, овен, лев, дія, бачите? Це є якраз Польща. І бачите, я пробудилася, почала свій шлях саме в Польщі. І з таким чином я зачіпаю всі сфери. Тобто ми в першу чергу шукаємо те, чого ви хочете, ваше покликання. Потім ми знімаємо блоки травми. Потім ми змінюємо харчування, щоб мати енергію на реалізацію цього. І починаємо віддавати свій талант, це реалізація, просування, якщо через інтернет, то через інтернет. Переважно зараз все в інтернеті. Але мій метод пошуку себе, він тому унікальний, що він поєднує мій тест, метод і авторську типологію енергії. Про неї детальніше ви теж можете послухати в моїх більших вебінарах. І там я розбираю детальніше оці всі блоки. Але цей вебінар такий, щоб ви могли, от ви прийшли, ви хочете познайомитись зі мною, ви хочете зрозуміти, чим ця Оля так може мені бути корисна. Я дуже довго дивилася на таланти інших людей, мені хотілося розкрити свій істинний талант. Я пробувала багато різних речей, і англійська, і готування до ЗНО, українська мова, і польська мова, і просування. Але я бачу, що, напевно, все-таки, чим би я займалася постійно, що є моїм, оце те, що вас постійно буде цікавити. Мені подобається, от приходить нова людина, ми розбираємо її блоки, її ситуацію в житті, що на неї повпливало, яка травма, яка стосунки з батьками і так далі, яка травма, яка не дає їй жити, усуваємо цю травму, змінюємо харчування, і вона живе гарно, щасливо, реалізовує себе.
І дивимося в закамарки, езотерики, тобто яка місія цієї душі. Тобто ми дивимося по даті, місці, годині народження в астрології, в дизайні людини. Це спеціальні програми, де вводяться ваші дані. Це треба голову мати до цього реально. І в мене в моїй натальній карті якраз є, що я мала бути теж астрологом. Я є, на мене закінчені курси, але я це все поєднала. В цьому моя унікальність, що є нумеролог, він тільки займається нумерологією. Але я знаю і нумерологію. Тобто це дизайн людини, астрологія, нумерологія, таро теж я знаю, теж вчила. Я не знаю, мої близнюки, мій талант дає якраз здібності до іноземних мов і навчання, передачі знань духовності. Якраз мій 12-й будинок, він якраз в духовності. Це моя тема, доносення цих знань. Тобто, нумерологія, різні напрямки цієї нумерології, наука Суцай, там ще якісь, я це все знаю, так? Таро, китайська астрологія теж, астрокартографія, тобто це такий глибокий базовий аналіз. Звісно, ви можете спочатку почати з пошуку покликання, потім вже глибше зануритись, і потім вже там знімати травми, блокади, змінювати харчування, це все окремі курси. Зйомка травм, там два етапи цього курсу, пошук покликання, харчування. Тобто це все в комплексі, реалізація, це і просування свого проєкту. Це дуже важливо. Тобто ще раз напишу, отут збоку, перший етап, який потрібно зробити, щоб жити щасливо, це є знайти себе, знайти те, що вам подобається робити, знайти місію, покликання. Ось моя тема. Друге, це забрати травми дитинства. У мене була тотальна травма з мамою. Блоки. Шаблони з голови, весь маразм. Третє, змінити харчування, тому що без енергії ви нікуди не просунетесь, повірте, ви буде апатія, депресія і так далі. І четверте, це є реалізація, просування свого таланту. Повірте, кожен з вас талановитий. Якщо ви зараз дивитесь це відео і ви думаєте, що у вас немає таланту, на жаль, я вас розчарую, він є в кожної людини. І він настільки буває очевидний, що вам це настільки подобається, вам це цікаво, а ви шукаєте, ваш мозок шукає не знати чого. Ні, все настільки просто. Зазвичай людям ліньки писати оце все. Але ви почуєте те, що ви давно знаєте всередині себе. Ви почуєте підтвердження свого покликання, як так колись почула я. Тому що ці відповіді я не шукаю з космосу, вони є в вас. Потім, коли ми вже знаходимо покликання, ми підтверджуємо його в даті, годині, місці народження в езотеричних напрямках. Я вам відправляю відеоаналіз, ви це слухаєте. Захочете йти далі, тобто змінювати харчування, змінювати мислення. Тобто ви знайшли покликання, тепер потрібно йти далі, так як я знайшла. Я тепер шукала способи змінити харчування, реалізовуватись, йти до людей, робити те, що я люблю. Бо коли ви робите, по-перше, люди чому не щасливі? Тому що вони роблять найгіршу помилку в житті, яка може бути. Вони роблять не те, що люблять, живуть не з тим, з ким хочуть. Взагалі роблять не те, що хочуть. І в першу чергу ви повинні зайнятися собою, дати спокій всім, зайнятися собою. І коли ви почнете досягати перших успіхів, повірте, ваші зміни почує ваш чоловік, чи жінка, чи діти, ваше оточення. Тому що щасливу, впевнену в собі людину помітити інтуїтивно неможливо, тому що ми все відчуваємо на інтуїтивному рівні. Тому дякую вам, що ви були так довго на цьому вебінарі. Хто хоче прийти і попрацювати за моїм методом пошуку себе, у вас є різні можливості. У вас є можливість попрацювати, от, писати відповіді на ці запитання і або потім вже зі мною зустрічатися на коуч-сесіях. Це вже ми обговоримо питання зам індивідуально. Тому дякую вам за увагу і чекаю ваших звернень. Па-па. Ну і підписуйтесь на YouTube-канал. Не забувайте, підтримуйте мій канал. Дякую.